Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, наш гість, єпископ ординарій Харківсько-Запорізької дієцезії Павло Гончарук. Владико, Слава найперше Ісусу хочемо, Христу! навіки слава, хочемо, щоб ви найперше поділилися власне свідченнями про ті події, які відбувалися і відбуваються безпосередньо у Харкові. Будь ласка, Владико. Ну, в нас в Харкові війна, як ви знаєте, да? Ну, так, може, трошки жартома, але ну, відбувається в нас весь час обстріли. В ділянках нашого міста дуже сильні обстріли. Сьогодні також відбувалися. Я не буду називати конкретно місця для того, щоб не допомагати декому. Але ну, весь час наше місто піддається обстрілам, і ну, також це переживаємо досить так, ну, особливо. Владико, хочемо дізнатися, який дух духовний і бойовий безпосередньо у священнослужителів, а також у мирян і у всіх людей безпосередньо на Харківщині, у дієцезії, яку ви очолюєте. Будь ласка. Ну, це, знаєте, це залежить від кожної людини окремо і від ситуації, в якій вона знаходиться. Одна ситуація і переживання тих людей, котрі перебувають в будинках, де є вода, де є світло, де є тепло. Інша ситуація людей, котрі перебувають в тих приміщеннях, де все це є відсутнє. Інша ситуація тих людей, які перебувають в метро, тобто дуже різна. Якось сказати, що якось окреслити одним словом, то це ну, не буде вичерпно і не буде правильно. Є багато людей, які дуже сильно переживають, є багато людей, які перебувають в страсі. Цей страх їх спаралізував. Вони бояться вийти на вулицю, вийти з метро, наприклад, чи вийти з підвалу. Є такі, котрі виходять і намагаються допомагати іншим. Священики в цих місцях, які є дуже такі небезпечні, то вони служать і душпастерсько, і також харитативно долучаються до таких груп волонтерських або організовують волонтерські групи, так як в нас, наприклад, в Харкові чи в Конотопі. Тобто по-різному переживають люди і по-різному також підходять до цієї ситуації. Тобто все нема однаково чогось. Владико, знаємо, що при дієцезії активно діє Caritas Spes Харків. Розкажіть про діяльність цієї організації. Так, дуже дякую Богу за дар особи отця Войціха Стасєвича, директора нашої Caritas Spes Харківсько-Запорізької дієцезії. Він дуже так вдало організовує транспорти, також має контакти з тими, котрі нам допомагають, організовує також транспорти, які надсилає також в інші різні місця нашої дієцезії. Ну і хочу сказати, що це досить добре все відбувається і дякувати Богу. Залучається також багато волонтерів, які приходять, допомагають, щоб впорядковувати, потім розвозити, розносити. Роздається це по різних локаціях, які постійно змінюються в Харкові з огляду на небезпеку, тому що ми бачимо, що починають обстрілювати скупчення людей, які чекають на гуманітарну допомогу. То в зв'язку з цим роздається також через Caritas Spes, роздає допомогу, але в різних місцях і постійно міняє локацію, не повідомляючи також, де буде завтра, ну і також коротенько. Тобто, так, ну, досить організовано і дякувати Богу, отець настоятель, отець Григорій Сімінков, він по-іншому працює також в справах медикаментів, він нав'язує контакти, тобто підтримує. Також інші священники, отець з Мерефи приїхав, отець Рафал, він є з нами, він під'їжджає туди, також в Мерефі послуговує, але більше часу перебуває з нами. Також тут служить отець Анатолій Клак, мар'янин. Також і інші священники приїжджали, отець Михайло приїхав з Польщі, який допомагає. Тобто, ну так, досить таке цікаве середовище, і отець Віталій з оці лазаристів також приїжджає, це Деполь. Тобто священники, карітаси, так в єдності показують обличчя церкви і
Те, що я зустрів в метро, ми вчора пройшлися по метро, то люди ну, дуже вдячні, і також ці коменданти метро засвідчують, що добре, що ви є, добре, що ви допомагаєте, запитуючи, може вам щось потрібно, вони говорять, ні, дякуємо, завдяки вам ми все маємо, тобто вам маю на увазі вашій церкві. Отож, це є така гарна нагода, щоб засвідчити, не якийсь популізмом займатися, але реально просто бути собою. Ось ця ситуація вона дає таку можливість бути собою. Нічого не потрібно надзвичайно робити, тільки просто бути собою, бути з людьми, розмовляти, благословити їх, молитися за них, організовувати допомогу. І оце, чим займається Карітас в нашій дієцезії, то саме таким втіленням християнської любові. І це небезпечно, я знаю, тому що обстрілюються місця, де є скупчення, як ви сказали, і ми дізнаємося теж з відеоматеріалів безпосередньо з Харкова, коли просто обстрілюють людей, які чекають на хліб. Так, це є дуже небезпечно. Повертаються священики і чи там волонтери, і такі перестрашені. Все, нас чуть не обстріляли. Тобто там обстріляли, там бачили, вирвалося. Ну, дуже небезпечно. І ну що ж, війна. Владико, скажіть, будь ласка, чи є небезпека, не хочу навіть вимовляти цього слова, а голоду? Чи поки що все добре, все під контролем, люди все мають можливості отримати харчування і приймають власне харчування з рук церкви, і не тільки церкви, а інші організації? Так, не лише церква наша, дуже багато різних церков також і просто волонтерських груп, які зорганізувалися в цьому короткому часі. Дякувати Богу, на сьогоднішній день місто Харків, воно є забезпечене по мірі можливостей, тому що є доїзд. Ну, трагічна ситуація – це Маріуполь. Дуже важка ситуація також Бердянськ. Також ці села, котрі відрізані, туди навіть не можеш доїхати. Також не всі погоджуються вести гуманітарний вантаж в такі небезпечні місця, тобто відмовляються, чи перевізники саме відмовляються, чи водії відмовляються. Тобто є певні проблеми і труднощі, але з Божою допомогою, також людською відвагою і жертовністю вдається поки що це все заспокоїти. Дуже добре, Владико. Ви сказали перед нашим інтерв'ю, що мали зустріч з нашими воїнами. Про що йшлося? Яка ця була зустріч? Наскільки були уважні до вас, а ви до воїнів наших в цій зустрічі? Про що ви говорили? Я маю контакт з військовими тут досить часто, і моя поїздка була в Запорізьку область, я так тільки обмежу, до наших, тобто моїх попередніх, тобто в парафії, де я працював, то там є парафіяни. Тобто я також дізнався, що вони там, і я поїхав їх відвідати. Між іншим, також відвідав інших військових. Те, що я можу засвідчити, може це буде так звучати дуже голосно, але мені видається, якось переконаний, що Бог вклав в серця українців певне відчуття гідності, яке стимулює до того, щоб захищати свою вітчизну, захищати себе, залишатися вільною людиною. Тобто відчуття таке глибоке відчуття, пробуджене глибоке відчуття гідності, особистості. Також готовності на все, навіть віддати своє життя. Така відвага, не глупота, тільки відвага. І те, що я спостерігаю, то є наявний цей дух. Так, звичайно, військові втомлені, але вони сильні. І оцей парадокс, він засвідчує те, що це є вже більше, ніж щось людське. В спілкуванні, те, що я можу засвідчити, люди відкриті на Бога. Люди засвідчують також велику силу, яку вони отримують через молитву чи через таїнства. Тобто дуже такі заострені, чіткі відчуття певних частин, тобто струн душі, отак я назву. І ну, це мене захоплює, також радує і також спонукає до того, щоб ще більше допомагати їм і служити тим, котрі нас захищають. Чи є вже в історії захисту Харкова, чи є вже історії
пов'язані, власне, з прикладом такої братерської любові. Маєте на увазі братерської любові? В Братерська якому? В любов, якому? йдеться про те, що людина жертвує чимось для іншої, так? Допомагає іншій, ризикуючи життям в цьому Так, контексті. дуже багато, тому що вчора, спілкуючись, ми вже вийшли так з метро, ще з волонтерами зупинилися, ще було трохи часу перед комендантською годиною, буквально майже година, і ми ще стали так просто поспілкуватися. Ну і вийшов один хлопець, другий хлопець з метро, почали також спілкуватися, і вони, ну, ми почали їх розпитуватися, що, чим ви тут займаєтеся, тільки він каже, ні, ми зараз вже сидимо, каже, але ми від самого ранку їздимо, привозимо продукти, і каже, нас тут багато, каже, і ми не можемо сидіти, ми повинні щось робити для цієї країни, ми не можемо просто сидіти. Це зовсім молоді юнаки, десь там по 20 років, може 20-25, але така завзятість, яку я прочитав в їхніх очах і в інтонації голосу, що, ну, можна сказати, цей народ неможливо є зламати. Повне серце такого духа служіння. І це, що бачимо, також багато людей приходить, щоб зголошується, щоб послужити. У нас є тут одна така група волонтерська, понад 100 осіб, різних конфесій, також різних світоглядів, але зібралися і вони служать. На вокзалі, зараз трошки менше, на ЖД вокзалі також група волонтерів, які служили і служать допомогою, чи там комусь щось піднести, чи вигрузити. Насправді, така сильна мобілізація і таке об'єднання, і також знайомства, також багато людей, з якими я навіть співпрацюю, це тобто юристи, адвокати, з якими ми так познайомилися також випадково, і вони говорять, ми не можемо сидіти просто вдома, ми бачимо, є потреба служити, ми йдемо служити. Отож, пробуджений такий дух служіння, безінтересованого служіння. Чудові приклади. Владико, ми будемо завершувати нашу зустріч. Прекрасне інтерв'ю, ми дякуємо вам за нього. Але хочемо перед тим, як будемо прощатися, щоб ви уявили собі, що вас слухає вся аудиторія, весь Харків зараз, кожна людина слухає вас. Що б ви сказали їм? Ну, для тих, хто в Харкові, хочу сказати, що ми є. Знаєте, що ми є тут на місці. Якщо потрібна якась допомога, чи ви знаєте, що хтось потребує допомоги, то, будь ласка, давайте знати про це. Ми будемо разом шукати способу виходу. Для інших, котрі перебувають в інших місцях, в Конотопі, Сумах, також в Бердянську, в Маріуполі, в цих місцях, де йдуть бойові дії, також і ті, котрі десь виїхали, залишили свої домівки, прошу вас молитися за нашу Україну, те, що ви робите, і також піклуватися і турбуватися одне про одного. І для всіх, хто нас слухає, країна – це є великий дар, і країна – це є наш дім. І кожний на свій спосіб має докласти і зробити усе для того, щоб була перемога, щоб ми могли залишитися країною вільною, де ми зможемо розвивати себе, реалізувати свої покликання, реалізувати свою людяність, служити одне одному, служити іншій людині, тому що Ісус Христос сказав, усе, що зробити одному з моїх найменших, мені це зробити. Тому нехай Господь вас береже, і в цей день, коли буде посвячена Україна, Росія непорочні, нехай та Божа перемога, яка сталася в особі Пресвятої Діви Марії, і плодом цього є те, що ми всі користаємося цього великого дару, яким є сам Бог, Ісус Христос, то бажаю вам, щоб ця Божа перемога була також у вашому серці, і щоб кожен з вас взяв участь у цій Божій перемозі, котру Господь нам дарує. Безмежно дякуємо вам за інтерв'ю, Владико, що знайшли час для нас, для нашої аудиторії. Отже, з Богом, слава Ісусу Христу! З Богом. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Залишайтеся з Богом. Дякуємо, Владико, дякуємо Богом. Безмежно.